У день відкритих дверей центр підготовки відвідують насамперед учні старших класів шкіл міста з метою побачити на власні очі, якими дуже необхідними зараз на ринку праці професіями можна володіти за кілька років навчання. День відкритих дверей ми два рази на рік з осені проводимо і весною перед випускними, перед шкільними випускними вечорами, так сказати, наперед проводимо. Ви бачите, задіяні не тільки готові вироби, а майстри виробничої діти показують саму процесі виготовлення пекарських виробів, також штукатури, якщо ви пройдете, можете засняти в їдальні, проводяться штукатурні роботи. Майстерні під час зараз також працюють токарні верстаки, фрезерні і слюсарні, де діти в дії показують майбутнім нашим учням свою роботу і свою якість роботи, те, що вони навчилися, прийшовши зі школи до нас. Школярі відвідали майстерні та навчальні лабораторії, де побачили вироби та продукцію, що виготовлена руками студентів ЦППРК. Також юні фахівці активно розповідали про свій навчальний заклад та професію, яку опановують. За статистикою, понад 90% випускників цього закладу працевлаштовуються за фахом по закінченню навчання. Робітничі професії мають наразі попит на підприємствах Сміли та й області також. Ці професії користуються попитом на ринку праці, тому що будівельники можна знайти роботу і в селі, і в місті, і де тільки не можна цю професію примінити. Також слюсар з ремонту автомобілів, у нас практично 100% працевлаштування в місті Смілі. Користується попитом на сьогоднішній день офіціант, кухар, пекар. В нашому місті багато малих підприємств, які використовують працю наших учнів по випуску. Понад 600 студентів на сьогоднішній день навчаються у Смілянському центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Частина з них за кілька місяців вже піде працювати з обраним фахом, а їхні місця мають зайняти вчорашні школярі, які прагнуть оволодіти реальною професією, що має неабиякий попит на сучасному ринку праці. Максим Дубінський, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовини».